підтримка Анна, Владимир Дубовка, Обеларусь, Меша Пшина. Обеларусь, Меша Пшина, зелений ліс, червоний цвіт. У вітрі дійки мені загинеш, Чорнобилем не заростеш. Березками твоїми стану, надіде серце на калю. Твоїх очей підколюєш, старі, промінь ясне люблю. Ніколи промі з діком вітром не розвивай дівочих кос. І мкнешся дикому на світу, кап радість красувала колись. Ворожий шляху не зачинить, у перешкодах дух росте. О, Беларусь, Меша Пшина, зелений ліс, червоний цвіт.